Я повернусь назад до голосування, з якого ви почали, про те, що депутати сміливі показали свої статки. Це не зовсім так. Вперше в історії країни за брехню в декларації є кримінальна відповідальність. І депутати боялись не показати щось, бо це 2 роки тюрми. Ми маємо прецеденти, коли народні депутати, заповняючи декларацію паперову за 15 рік, забували там вказати дружину і дітей. Ну, бо за брехню в тій декларації нічого не було. В цій декларації, в електронній, той самий депутат за той самий рік згадав і дружину, і дітей. І це не поодинокі випадки. Критичним каменем наріжним цієї системи є можливість посадити в тюрму за брехню в декларацію. Пане Денисенко, саме кримінальна відповідальність за брехню в декларації відсрочували ваші правки. Наскільки відстрочували? На півроку. На рік. Саме для того, щоб в цій декларації можна було легалізувати всі ці статки. Достатньо було на півроку. Насправді не розказуйте людям легенди. Тепер далі. В ваших правках була можливість не декларувати нерухомість набуту до моменту декларування. Тільки в майбутньому. Вам не зовсім правильно це відповідає дійсності. Чому я це кажу, друзі? Це величезний масив інформації. Я вам гарантую, що спроби його вбити точно будуть. Бо найважливішим є момент порівняння декларації за 15 рік з декларацією за 16 рік. Тому, друзі, уважно слідкуйте не тільки за тим, хто не може пояснити ці статки, а тим, хто смикається будь-яким способом в бік ліквідації або кастрації цієї системи. Нульове декларування, покращення якихось там норм в законі. Друзі, не чіпаємо цей закон до декларування за 16 рік. Давайте об'ясним людям нульову декларацію. Я вам зараз поясню, в чому різниця. Ми за податкову амністію. Цій країні потрібна податкова амністія. Пані Южаніна, керівник профільного комітету, під податковою амністію має на увазі в тексті закону амністію злочинних капіталів. Це дві різні речі. Тому дуже уважно слідкуємо за будь-якою ініціативою в бік цієї системи. Якщо якась партія смикається, на смітник історії її одразу.